7 година ранку дільниці розпочинають свою роботу вчасно. Близько 3 мільйонів громадян Молдови мають право голосу на парламентських виборах. Перед волевиявленням Україні змінили систему голосування. 50 депутатів обирають за партійними списками, 51 – за округами. Важно, звісно, важно. Лишається ж судьба країни. Тому я думаю, що всім треба виходити на вибори. Я проголосувала проти злодіїв, проти грабування країни. Треба щось змінювати, ми дуже хочемо. Голосують на парламентських виборах і мешканці окупованого Придністров'я. Для цього вони приїжджають на території, які контролює уряд Молдови. Було сформировано 2 окремих округи для громадян Республіки Молдова, які проживають в Придністров'ї. Согласно Національному регістру избирателей, у нас около 220 000 граждан, которые проживают на территории Транснистрии. Соответственно, для них были созданы 47 избирательных участков. Это отдельные избирательные участки для этой категории. На дільницях виборці отримують ще 2 додаткових бюлетені. Паралельно з парламентськими виборами у Молдові проводять консультативний референдум. Зокрема, в країні планують скоротити кількість депутатів майже удвічі. 101 у нас зараз депутат. И поставили вопрос избирателям, если они хотят изменить число депутатов. Второй бюллетень в референдуме говорит о том, что если депутат не выполняет свои обязанности, может быть отчислен, и вместо него будет другой. Громадські спостерігачі за виборами процес відкликання народних обранців називають неконституційним, а винесення такого запитання на референдум – політичним популізмом. Розповідають і про інші порушення. Партія власті использовала адміністративний ресурс перед самою избирательной кампанією. Вони в срочному порядку змінили госбюджет, многі статті, повисили зарплати, повисили пенсії, различні матеріальна допомога. Найбільші шанси на перемогу на парламентських виборах мають 3 політичні сили. Проросійська партія соціалістів, її лідер, президент Молдови Ігор Додон. 2 роки тому він називав Крим російським. Ймовірно, залишиться при владі демократична партія, яку очолює олігарх Влад Плахотнюк. Саме її члени нині обіймають керівні посади в країні. Має шанси потрапити до парламенту проєвропейський блок АКУМ, який виник під час антиурядових протестів. Ця політична сила підтримує територіальну цілісність України. Попередні результати виборів будуть відомі уже у понеділок. Сергій Барбо, Валентин Стрельцов, Молдова, 5 канал.